правила мобілізації змінять. Про це йдеться у черновому варіанті нового законопроекту про мобілізацію та військову службу. Його анонсувала у Фейсбуці заступниця голови парламентського комітету із питань нацбезпеки Мар'яна Безугла. Зокрема, строкову службу пропонують скасувати. Усі звільнені строковики проходять у мобілізаційний резерв. Змінять і вік мобілізації, тож тепер це буде 25, а не 27 років, як зараз, зазначила народна депутатка. Ну і також новий законопроект надає право на звільнення усім людям з інвалідністю, тим, хто має трьох та більше дітей. Якщо двоє військовослужбовців мають дитину, то один з них має право на відстрочку або право на звільнення, якщо у сім'ї є неповнолітня особа з інвалідністю. Якщо у сім'ї є повнолітня, недієздатна дитина з інвалідністю, опікуни особи з інвалідністю першої, третьої груп, яка визнана у судовому порядку недієздатною, вагітні жінки і жінки у декреті, і тільки чинні народні депутати. А от усіх колишніх прибрали. Також жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час АТО або відсічі збройної агресії проти України. А от відтермінування, але не підставу для звільнення, матимуть ті, хто здобуває вищу освіту. Проте вони мають бути не старшими 30 років, а усі науковці з вченими званнями і також усі викладачі, які працюють на повну ставку. Не підлягають мобілізації півроку протягом звільнення строковики, ті, хто був мобілізований та звільнений. Підлягають мобілізації тільки за бажанням. Люди з інвалідністю звільнені з полону, а от тим часом втрачають право на відтермінування і стають на військовий облік поліцейські, працівники Бюро економічної безпеки та Державної пенітенціарної служби. Військовозобов'язані будуть зобов'язані поінформувати роботодавця про місце проживання, пройти медичний огляд під час мобілізації, самостійно з'явитися до ЦНАПу або ТЦК для уточнення даних, постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. У той же час уточнення облікових даних у ЦНАПі чи ТЦК не означатиме негайної мобілізації, наголосила Мар'яна Безугла. А от правила військового обліку за кордоном має визначити Кабінет міністрів. І от щодо вручення повісток. Новий законопроект передбачає такі варіанти вручення повістки. У ТЦК за місцем проживання або на роботі чи в громадських місцях. Вручати повістки матимуть право представники ТЦК і представники поліції. І також нововведення у новому законопроекті передбачені і щодо мобілізації жінок. Так, у документі передбачено, що вони також мають стати на військовий облік. Його порядок визначає Міністерство оборони. Також жінки мають пройти базову загальну військову підготовку. Під час дії воєнного стану залучаються до проходження військової служби, проте на бойові посади тільки за добровільною згодою. Підставами для звільнення від проходження базової військової підготовки є вагітність і догляд за дитиною.